пейзажі, натюрморти та тварини. Військовослужбовиця з Вінниці створює картини акварельними та олійними фарбами. Свої роботи авторка презентувала в міському центрі допомоги ветеранам конфлікту на Сході та їх родинам. За плечима авторки понад 25 років військової служби в лавах ЗСУ. Однак це зовсім не заважає їй створювати шедеври. Детальніше в сюжеті. За плечами Наталії понад 25 років військової служби. До лав Збройних сил України тоді ще юна дівчинка вирішила піти самостійно, аби продовжити сімейну справу. Мені дуже це сподобалося, і батько мене схвалив це, і я вирішила, що це моє. Та вдень вона серйозна та відважна, а вечором знімає форму та поринає у світ мистецтва. Близько 5 років тому вперше за багато років Наталя взяла до рук пензлика та фарби, розповідає, відтоді все і почалося. Мені хотілося, щоб здивувати людей, і вони раділи, щоб в них було весна, сонце, от якось так, яскраві фарби. А далі воно вже пішло, як пішло. Далі пішло тварини, натюрморти, квіти. Мені це подобається. Наталія володіє кількома техніками, зокрема, пише картини акварелью, гуашю, олією та олівцем. Тут деталей дуже багато, якби і зброю я прописувала, і сам показати саму шкіру. Тому краска підсихає, я накладаю ще один фарбу, ще одну, і так декілька разів. Військовослужбовиця каже, навіть не зогляділася, які картини, написані для душі, стали підкорювати всеукраїнські та світові виставки. Роботи Наталії були у галереях Німеччини, Польщі та Китаю. Розпочала писати для себе. Я не думала, що з цього взагалі щось вийде, що будуть якісь виставки, конкурси. Якщо воно мене тягне, то я бігом закінчую всі справи і йду писати. Мені це просто в кайф. Серйозно. І тому я навіть інколи не помічаю, скільки я часу можу просидіти. Тепер же виставку презентували у міському освітньо-аналітичному центрі допомоги ветеранам АТО ООС. У центрі кажуть, окрім допомоги, яку тут можуть отримати військові, з'явилася можливість і реабілітуватися мистецтвом. Ті, хто воюють, вони не можуть дуже довгий період бути в такому стані повної мобілізації. Звичайно, треба відпочивати. Ми пробуємо надати цим людям допомогу різнобіч. Хочемо, щоб наш центр в Вінниці став справді тим місцем, де люди можуть зайти, і доторкнутися, скажуть, чи долучитись до чудового, до прекрасного. Нині у колекції Наталі вже понад 300 написаних картин. Попри свою завантаженість, шалений графік та військові обов'язки, вона щоразу встигає створювати нові шедеври. У ветеранському просторі відтепер виставка буде на постійній основі, каже її очільник. А після карантину її зможуть відвідати усі охочі. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік, новини. Правда тут.